Швейцарія стала осередком для п'ятої частини російських шпигунів, які діють у Європі. Мова йде про близько 80 російських агентів, які прикриваються дипломатичним статусом. Хоча такі швейцарські міста, як Женева і Берн, завжди привертали увагу розвідки. І це саме зараз стало більш гострою темою дебатів серед швейцарських політиків. Докладніше розкаже Світлана Прокопчук. У Швейцарії наразі перебуває понад 80 російських шпигунів. Про це з посиланням на слова високопосадовця з Федеральної розвідувальної служби пише видання Neue Zürcher Zeitung. Мовляв, приваблює російських агентів місто Женева, де розташований офіс ООН та інших міжнародних організацій. В цьому році інтерес Російської Федерації до шпигунства на території Швейцарії посилився у зв'язку з тим, що ця країна стала непостійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І варто додати, що Швейцарія опинилася під прицілом Кремля через те, що вона приєдналася до санкцій Європейського Союзу, накладених на Російську Федерацію, оскільки ця країна має спеціальні угоди з ЄС і, власне, має доступ до спільного ринку Європейського Союзу. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну європейські країни вислали понад 600 російських дипломатів. Тим часом у Швейцарії, пише видання, навіть попри чітку ідентифікацію, російських агентів не чіпають. Ці іноземні агенти становлять загрозу для внутрішньої і зовнішньої безпеки Швейцарії, оскільки дипломатичний імунітет захищає їх від судового переслідування. Ми повинні забезпечити, щоб вони покинули країну. У Федеральній службі розвідки на інформаційний запит цю інформацію не прокоментували. Тим часом видання Neue Zürcher Zeitung повідомляє, що ефективної протидії ще довго не буде. Відень, Брюссель і Женева завжди були в центрі уваги. Влада Бельгії зараз спеціально видворила ключових співробітників російських спецслужб. Це підвищує важливість Швейцарії для Росії. Є чіткі ознаки того, що люди, акредитовані в Берні чи Женеві, тепер беруться за завдання, які раніше виконувалися за кордоном. За словами Хані, великою мережею російських спецагентів можливо керувати зі Швейцарією. Це є реальністю лише тому, що традиційно нейтральна влада конфедерації є значно толерантнішою, аніж у Франції чи Німеччині. Попри усе, нещодавно комісія зовнішньої політики ухвалила пропозицію про примусове виселення російських шпигунів. Щоправда, поки що конкретні кроки у парламенті не визначені. Якщо ми хочемо зберегти міжнародну Женеву відносно чистою, федеральний уряд має вислати іноземних агентів. Інакше американці чи європейці в якийсь момент запитають, чому Швейцарія не припиняє діяльність російських спецслужб. Український експерт-міжнародник Станіслав Жаліховський каже, що в Швейцарії акредитовано понад 200 російських дипломатів. Шпигунами серед них можуть бути не лише представники посольств або консульств, а також і співробітники міжнародних організацій. Швейцарія дещо послабила свою обмежену політику по відношенню до торгівлі зброєю. І варто тут зазначити, що попри те, що Берн поки що не погодився експортувати їхню зброю в країни, де відбуваються військові конфлікти, зокрема і в Україну, однак не виключає, що це може статися через треті країни. І навіть те, що Швейцарія також забороняє це зробити, проте все ж таки вона не може проконтролювати свою зброю, яка знаходиться в багатьох державах, які закупили її у Швейцарії. Тож це теж варто розуміти, що Швейцарія таким чином стає об'єктом для розвідувальної діяльності Російської Федерації. І тому не виключається, що найближчим часом вона лише посилюватиметься. Швейцарія висилає шпигунів і робить це з міркування внутрішньої безпеки.
І ці випадки не є публічними. Мова йде про 1-2 випадки на рік. Тим часом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, європейські країни вислали додому понад 600 російських дипломатів. Світлана Прокопчук, Швейцарія, телеканал «Інтер», єдині новини.